У Харківській області продовжується робота з ямкового та поточного ремонту. Чиновники звітують, цього року поточний ремонт проведуть на 80 дорогах регіону. По всіх районах щоденно працюють до 25 бригад. На інших магістралях області тривають експлуатаційні роботи. Як проходить ямковий ремонт у Липцях, слідкувала наша знімальна група. Дорога Харків-Липці-Борисівка. Тут працюють три бригади ремонтників. За день хлопці встигають відремонтувати до 300 квадратних метрів дороги. До кінця травня планують закінчити. Цей напрямок на сьогодні важливий, говорить Андрій Чуб, заступник директора з ремонтів та експлуатації автомобільних доріг області. Було багато скарг, люди стали частіше їздити за місто. Зараз ремонтники працюють без вихідних. Планують майже 40 кілометрів до села Борисівки закінчити до кінця місяця. Принцип роботи звичний, за якістю слідкують щодня. Йде підготовка і безпосередньо укладання асфальтобетону. Проводимо ми фрезерування покриття, потім проводиться підґрунтовка бітумною емульсією, укладання асфальтобетону і безпосередньо ущільнення. Такої ями потрібно, ну, як ми можемо бачити, хвилин 15-20. Подібні роботи сьогодні ведуться майже в усіх районах області. Продовжуються роботи напрямок по Харків-Ліпці. Я думаю, що ми на цьому тижні закінчимо роботи з аварійного ямкового ремонту в межах населеного пункту Циркуни. Перейдемо туди далі в межах населеного пункту Руські Тяжкі в сторону Липців. І також працюємо по цій же дорозі в сторону міста Харків. Погода дозволяє працювати на повну потужність, впевнені комунальники. Їх можна побачити у Богодухівському, Великобурлуцькому, Зачепілівському, Золочівському, Краснокутському, Близниківському, Ізюмському, Нововодолазькому, Балаклійському районах області. Щодо поточного ремонту, то вони стартували вже на двох магістралях. Дорога Харків-Охтирка. Тут укладено 2 кілометри асфальтобетонного покриття. Та Київ-Харків-Довжанський. Специфіка відома. Укладається шар методом холодного ресайклінгу близько 22 сантиметрів. Потім вирівнювальний шар близько 10 сантиметрів і завершальний етап – щебенево-мастиковий асфальтобетон близько 5 сантиметрів. Заступник начальника служби автомобільних доріг у Харківській області Михайло Богатирів запевняє, кожен підрядник відповідає за якість своєї роботи. Каждый день от службы автомобильных дорог, не говоря о том, что у каждого подрядчика есть своя лаборатория, без заключения лаборатории он не имеет права выехать с асфальтобетонного завода, допустим, на объект. Он не выйдет без заключения по качеству материала. Нагадаємо, голова області Юлія Світлична зазначила, що цього року дорога Харків-Охтирка буде повністю відремонтована. Анна Почапська, Віктор Серіков, вечірні новини.